Яка смачна пампушка! У кафе «Пампушка» усі страви чудові! Привіт! Яка мила пампушка! Чи однакове значення мають виділені слова? Чому слово «пампушка» написано по-різному? Про це ти дізнаєшся, переглянувши відео. Іменники поділяють на загальні і власні назви. Детальніше про це можеш дізнатися з нашого відео. Загальна назва стосується багатьох однотипних предметів і позначає їх у цілому. Наприклад, місто, гора, мультфільм. Власна назва іменників стосується окремого предмета з низки однотипних і допомагає відрізняти його від інших подібних. Наприклад, місто Гуляйполе, гора Айпетрі, мультфільм Ескімоска. Власні назви пишемо з великої букви. Наприклад, Київ, Хрещатик, Соломія, Хвостик. Якщо власна назва складається з кількох слів, то з великої літери пишемо перше слово. Наприклад, Північний полюс, Світовий океан, Ніагарський водоспад. З великої букви пишемо всі слова в таких назвах. Астрономічних і географічних об'єктів. Чумацький шлях, Західне Поділля, Крим. Держав – Сполучені Штати Америки. Державних символів України – Державний прапор України, Державний герб України. Найвищих державних установ України і міжнародних організацій – Верховна Рада України, Рада Європи. Найважливіших державних свят – День Незалежності України. Населених пунктів, вулиць, проспектів. Місто Кривий Ріг. Вулиця Героїв Майдану. Найвищих державних посад – Президент України. Дійових осіб у казках, байках. Івасик та Лесик – Кобиляча голова. Зверни увагу! Назви народів, осіб за національністю або місцем проживання пишемо з малої букви. Українці, гуцули, кропивничани. Деякі власні назви беремо в лапки. Це назви книжок, фільмів, пісень, підприємств, аеропортів, станцій метро, магазинів, торгові назви тощо. Наприклад, повість «36,6 котів», мультфільм «Мавка», пісня «Червона калина», компанія «Чумак», аеропорт «Бориспіль», станція метро «Видобичі», супермаркет «Сільпо», цукерки «Шалена бджілка». Зверни увагу! З великої букви, але без лапок, пишемо назви залізничних вокзалів і станцій, Київський вокзал, станція Мелітополь, культових книг, Біблія, Коран, Тора, релігійних понять, як-от Бог, Божа матір, Син Божий, Аллах. Але слово «Бог» щодо богів і богинь у язичницьких віруваннях пишемо з малої літери. Боги давньої Греції – Бог Ра. Назви сайтів, віртуальних мереж, пошукових систем беремо в лапки, якщо їх ужито зі словом «сайт», «мережа», «система» тощо. Мережа Інстаграм, сайт Вікіпедія. Але профіль в Інстаграмі, інформація з Вікіпедії. Без лапок, з малої букви. Марки машин, літаків беремо в лапки, наприклад, автобус «Богдан». Але без слова «автобус» пишемо з малої букви в лапках. Їздимо до школи Богданом. Спиши речення, замінюючи, де необхідно, малу букву на велику. Які назви треба взяти в лапки? Українські рекорди. Найбільший морський острів України – Джарельгач. Найвища вершина Карпат – Говерла. Харківська площа Свободи – найбільша в Україні. У Києві знаходиться найглибша станція метро у світі – Арсенальна. Транспортний літак «Мрія» – найпотужніший у світі. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Перша пісня, яка прозвучала в космосі.
Її проспівав український космонавт Павло Попович. Перевір. Назви країни, острова, гір, площі, міста, метро, літака, ім'я та прізвище пишемо з великої букви. Назви метро, літака та пісні беремо в лапки. Повправляйся ще. Запиши, дотримуючись правил щодо вживання великої літери та лапок. Державний гімн України, сузір'я «Великий віз», сік садочок, День Соборності України, мультфільм «Клара та чарівний дракон», кондитерська фабрика «Світоч», День щастя, Фейсбук, станція «Вінниця», тістечко «Пташине молоко», Чорне море, вулиця Героїв Крут. Перевір. З великої літери пишемо всі слова в назвах державних символів України, державних свят, астрономічних об'єктів, вулиць, дійових осіб у казках. З великої букви пишемо назви торгових марок, підприємств, свят, станцій. Беремо в лапки торгові назви, назви фільмів, підприємств. Якщо ти не знаєш правила щодо вживання великої літери та лапок у власних назвах – орфограми, можеш допустити орфографічну помилку, тобто неправильно написати слово. Пригадай, на берегах зошита вчитель умовно позначає її вертикальною рискою. Сімферополь стоїть на річці Салгир. Раніше тут було татарське поселення Ак-Мечеть. Назву річки пишемо з великої літери – Салгир. Прикметник «татарське» утворено від іменника «татари», що є назвою народу. Отже, пишемо це слово з малої букви. Деякі слова ми пишемо по-різному, тобто з великої та малої букви. Чому так? Іноді за звичною назвою ховається чиєсь ім'я або прізвище. Наприклад, салат «Олів'є» названо на честь кухаря Люсьєна Олів'є, а назва сиру з пліснявою – «Рокфор» походить від назви села у Франції. На честь винахідника Рудольфа Дізеля назвали двигун внутрішнього згоряння – дизель. Ось так власні назви народжують загальні. Але буває і навпаки. Загальні назви перетворюються на власні. Наприклад, кішка отримала кличку «Кава», тому що має кавове забарвлення. Таким чином, написанням із малої або великої букви відзначаємо великі зміни у житті слова. Такі зміни відбулися і з пампушкою на початку нашого відео. Загальна назва перетворилася на власну. Отже, виділені слова мають різне значення, тому пишуться по-різному. Пампушка як невелика кругла булочка – загальна назва, яку пишемо з маленької букви. Кличка собаки Пампушка – власна назва, пишемо з великої літери. Назву закладу – кафе Пампушка – з великої літери і беремо в лапки. Тепер ти знаєш про те, як на письмі розрізняють власні назви з-поміж загальних. Запам'ятай! Власні назви пишемо з великої букви. Якщо власна назва складається з кількох слів, то з великої літери пишемо всі слова в таких назвах: астрономічних і географічних об'єктів, держав, державних символів України, найвищих державних установ України і міжнародних організацій, найважливіших державних свят, населених пунктів, вулиць, найвищих державних посад, дійових осіб в казках, байках. Деякі власні назви беремо в лапки. Це назви книжок, фільмів, пісень, підприємств, аеропортів, станцій метро, магазинів, торгові назви тощо. З великої букви, але без лапок, пишемо назви залізничних вокзалів і станцій, культових книг, релігійних понять. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом! Учімо українську разом!